Доброго вечора. Це трохи несподіваний екстрений випуск програми «Бігунь», вечора «Бігунь» на АТР. Сьогодні в неділю ми його присвячуємо повністю результатам референдуму в Туреччині. В цій країні відбувся 7-й референдум за всю її республіканську історію, і це, можливо, найважливіший. Йдеться мова про зміну Конституції і перетворення країни на суперпрезидентську республіку. Коротко скажу, що парламент повністю позбавляється функції контролю за урядом і його формуванням. Уряд зможе формувати самостійно президент країни в разі ухвалення цієї реформи на референдумі. Він може призначати будь-яку кількість міністрів і віцепрезидентів і передавати їм владу. А окрім того, він сам може визначати, які є повноваження в адміністративно-територіальних одиниць Туреччини. Окрім того, є дві популярні статті, які ми людей заохочували брати участь. Це зниження цензу для того, щоб бути обраним в парламент. Раніше було можна було тільки з 25 років, тепер можна буде з 18. І сьогоднішні наші гості – це колишній генконсул України у Стамбулі, керівник Майдану закордонних справ Богдан Яременко. Добрий вечір. А керівник Центру близькосхідних досліджень і Ігор Семиволос. І мої колеги, журналіст, військовий журналіст і знавець Близького Сходу, курдських регіонів із Сирії і Іраку, і наш колега вже по АТР Юрій Масарський. І я його називаю арабіст-журналіст-футуролог, людина, яка прогнозує і дуже рідко помиляється. Це Іван Яковина, кореспондент і «Нового времени», і купи видань. Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Давайте для людей, які приєдналися до нас тільки по ефіру і не слідкували за інтернетом, я покажу, як виглядає зараз карта, електоральна карта Туреччини. Ось от вона виглядає так. Білим кольором ці провінції, які проголосували за зміну Конституції, а помаранчевим, якщо не помиляюся, да, таким коричневим помаранчевим, це ті провінції країни, які проголосували проти. Загалом, за даними Державного інформаційного анатолійського агентства, пораховано 97,8% голосів. Із них виходить, що реформа перемогла, 51,3% голосів віддано за конституційні зміни. Панове, коротко вступайте, коментуйте. Пане Богдане. Некомфортна перемога правлячої партії, враховуючи, скільки покладено на це зусиль. Все залежить від того, скажімо, подальші події в найближчій перспективі, залежить від того, чи здатен хто-небудь буде оскаржувати результати з огляду, там, висуваючи якісь претензії до електорального процесу, до процесу підрахунку голосів. Така перевага, звичайно, не дає комфорту. Але в сучасній Туреччині важко уявити, що хто-небудь в судах зможе, скажімо, зупинити визнання результатів референдуму дійсними. Ну і далі будемо говорити, як буде змінюватися Туреччина, коли вона стане президентською республікою. Пане Юрію, Венеціанська комісія своє зауваження зробила ще до референдуму задовго, сказавши, що змінюється повністю, порушується баланс сили противаг в країні. Як буде реагувати Європа? Чи Європа вже проковне все, що буде відбуватися? Я думаю, що Європа традиційно буде критикувати Туреччину. Я думаю, що перша критика, хоча вже зараз надходять інформація з Туреччини, що Ердогана вітають з перемогою, але разом з тим, я думаю, критики буде доволі багато. І все буде залежати від того, наскільки опозиція зможе довести факти фальсифікації чи адміністративного тиску, чи щось іншого такого, що, власне, про що, власне, сама опозиція говорить. Якщо говорити про цю перемогу, якщо вона станеться, то, мені здається, вона виглядає як пірова перемога. Да? Тобто, з одного боку, Ердоган досягає того, чого він прагнув, але досягає дійсно з таким мінімальним відсотком, що, власне, тепер я ставлю під сумнів взагалі, що він зможе переобратися, відверто кажучи. Іване, що буде далі? Чи країна на межі чого знаходиться? Не хочу підшовувати. Це саме питання. Що ти очікуєш від далі? Футурологічний прогноз. Тут, мені кажется, не треба бути футурологом, тому що сьогодні весь інтернет, особливо турецький, пестрив роликами, де совершенно очевидні фальсифікації. Навіть почати з того, як був зроблений бюлетень, да? Слово «да», то есть поддержку Конституції, белое, чистенькое, там чуть ли не ангелочки нарисовано, а «нет»,
какого-то грязного, мерзкого, вот такого самого отвратительного цвета, и чуть ли не с чертями, и значит, демонами какими-то. А вот с логичными ассоциациями находят не до Венецианской комиссии, а не до суда. Да, понятно. Но те фальсификации совершенно... Потому что специфика Украины, ангелочки, мабуть, повинні були бути там, де ні. Ну, можно, да, тут разные варианты. Так вот, фальсификации были 100%. Если будет победа такая неуверенная, там, условно, 2-3%, я совершенно уверен, что... Во-первых, уже оппозиция сказала, что не признают итоги референдума как минимум на 60%, по-моему. Я поясню нашим глядачам, чому. Сьогодні вже посеред голосування, коли для східних провинцій воно тривало 5 годин, а для західних 4 години, раптом Центральна виборча комісія Туреччини ухвалює дивне рішення зараховувати до голосів, які враховуються в результаті, тих конвертів і бюлетенів, на яких нема штампів дільничних виборчих комісій. Справа в тому, що ми вже пояснювали, бо я спробую навіть на екран вивести, от приблизно отак виглядав бюлетень, якщо нам зараз режисер покаже. Отак він виглядав. Да? Це прямокутник, який з двох квадратів. На одному можна було поставити штамп на білій частині або на коричневій, і це зараховувалося так чи ні. Але кожен бюлетень і конверт, в який він вкладається, вже в конверті закритому, кидається в урну, мали бути проставлені штампи самих дільничних виборчих комісій. І ЦВК вирішила, що якщо нема доказів того, що ці бюлетені і конверти вкинуті, то можна і без штампів дільничних комісій зараховувати їх до результатів голосування. В общем, Осман, що я хочу сказати. Фальсифікації були 100%, і я почти не сумніваюся, що після того, як победа буде така неуверена, плюс фальсифікація, обов'язково люди вийдуть на вулицю і будуть протестувати. Далі посмотрим. Но я думаю, тут що це... вопрос такий, що вже, по-моєму, прозвучала позиція, мнення, що в легальному полі протестувати зараз буде дуже непросто, хоча б по той простой причине, что, насколько я понимаю, в стране еще действует чрезвычайное положение, введенное летом, после вот попытки переворота. До речі, вот я вот це напрослідкував, вот, чесно, слідкував, воно мало, третє мало закінчитися от буквально перед, хто знає, панове, чи закінчилося у них надзвичайний стан, чи продовжується, не закінчується. Ні, насколько я понимаю, это должно произойти в ближайшие дни, но сегодня, именно сегодня, в день голосования, все еще чрезвычайное положение в стране существует, действует. И, собственно, при этом самом чрезвычайном положении совершенно понятно, что власти не дадут никому, ну или даже если вдруг допустят кого-то с жалобой на исход референдума, на какие-то подтасовки и прочие нарушения, понятно, что прикрываясь этим самым чрезвычайным положением, можно легко все любые претензии отбросить, любые претензии отправить в урну. И суды подконтрольны, в конце концов. От я цю карту, я буду, мабуть, протягом програми до неї повертатися, я знову прошу її показати на екрані, попрошу Юру коментувати її. Якщо ми подивимося на екран праворуч, крайній правий, це регіони, які межують з Сирією та Іраком. І от біля них помаранчевий острівець. Він не мав би бути острівцем в Туреччині, між ними є 4 провінції, і це теж курдозаселені провінції. Бачите, вони білі. Вони якби відгорожують один острівець там. Виходить, що 4 провінції всупереч, по всіх попередніх результатів, вони завжди голосували і на референдумі 2010 року, і на виборах інших, вони голосували от таким одним кольором. І раптом 4 провінції голосують за ердоганівську реформу, і фактично їхніх голосів би вистачило навіть за умови фальсифікації проголосувати проти, що сталося з 4 провінціями, які заселені курдами. Хочу ще смотрити, який момент указати. Во-первых, навіть ті регіони, курдские регионы, которые проголосовали против, там не такой уж и большой перевес. Там нет такого 70-30 и так далее. На самом деле, эта ситуация меня самого страшно заинтересовала. Я и накануне этого референдума, и вот сегодня, связанный со своими знакомыми, там узнал следующее. Оказывается, большая часть пожилого возрастного населения, в первую очередь Диярбакыр, это самое густонаселенное из курдских провинций, там, с готовностью поддерживает президента Эрдогана, видя в нем некого защитника веры. Да? Человек, ну давайте вот будем использовать ныне распространенное, да, словосочетание, духовные скрепы, которые вот видят в нем защитника этих самых духовных скреп. Плюс ко всему, даже смотрите, какая была история. Ведь он в последнее время, я имею в виду Эрдоган, позволяет себе, ну не то чтобы какие-то такие реверансы в сторону курдов, но вполне себе показывает, что готов идти на сближение. Даже после недавнего... Ну, тут тоже небольшой бэкграунд. С одного боку, лидер
прокурдської партії демократії народів перебуває у в'язниці в Тікердалу, якщо не вам все керівництво і там ще голова і дуже багато із депутатів, які позбавлені зараз імунітету, вони перебувають у тюрмах. З іншого боку, націоналісти напередодні, які були компаньйонами Ердогана всю цю виборчу кампанію після спроби державного перевороту, раптом виступили дуже з різкими зауваженнями, бо заговорили про автономію курдів, заговорили саме якби помічники Ердогана. Це три дуже важливі особи в його команді. І сам Ердоган дозволив себе заявлення в стілі, якщо зараз ці ребята з Курдської робочої партії розоружаться і поступять так, як в своє час поступила ета, а от ті баски, які вели вооружену боротьбу, і забудуть навіть то місце, куди вони спрятали, от тоді ми можемо говорити о будущому курдських регіонах. Так от я про це і кажу. І тим більше одна зі змін Конституції, яка дозволятиме в разі проходження президенту самостійно визначати не те, що межі, а повноваження адміністративно-територіальних одиниць, об'єднувати їх, наділяти повноваженнями або позбавляти. Фактично, про це заговорили, що це домовленість з курдами, і ми побачимо це на результатах цього референдуму, що це якби такий хабар, про який домовлено. Чи можна говорити, що курди в тому числі 4 провінції проголосували точно, і в інших, які голосували зазвичай проти Ердогана, теж непевні результати, що це вплинуло на курдське населення, очікування автономії з боку Ердогана? Бачиш, я з самого початку об этом сказав, о том, що Ердоган делает некие, ну вот не то чтобы реверансы, но намеки на реверансы, как, кстати, в отношении курдского населения, так и в отношении других меньшинств. Я именно с этим связываю, именно с ожиданиями, возможно, какой-то национальной культурной автономии, именно с ожиданиями какого-то рассвета национального, именно с этим связываю такое, в общем, неожиданное во многом голосование, в первую очередь, курдского меньшинства в Турции. Они действительно поддержали, ну не то что в большинстве, но хорошо, примерно половина из них с готовностью поддержала эту самую реформу, насколько я понимаю, ожидая, что это будет не только концентрация каких-то все новых и новых полномочий в руках Реджепа Тайпа Эрдогана, но и какие-то, возможно, за счет именно этой концентрации полномочий, какие-то поблажки на национальной окраине. Мы трошки прорваемся, потому что у нас напрямую скайп-звездку с выкладывающей Острозской академии и керевник исламских, центру исламознавства Михайло... Ой, не... У нас на скайп-зв'язку політолог Тугрул Ісмаїл з Анкари. Добре, що подивився. Добрий вечір, Тугрул Бей. Політолог і професор університету ТОП в Анкаре Тугрул Ісмаїл. Розказуйте, що буде далі при такому результаті? Ну, я думаю, що це поки преждевременно сказати, як результат ми повинні учесть ті моменти, коли Центральный избирательный комитет Турции объявит итоги. Очень близкий результат, идут споры. Пока то, что мы видим на экранах, это результаты Анатолийского агентства. Пока Центральный избирательный комитет не полностью мог вести информацию о местах. Это говорит о том, что приблизительно на данный момент выступление около 80%. То есть голосов введены в информацию. Только посчитано 80% голосов, да, я понимаю. Да, да. Угу. То есть вот данная информация, она не совсем показывает итог голосов. Но есть очень интересные моменты. Три мегаполиса выступили против. Еще ряд крупных городов выступили против. Это говорит о том, что турецкий народ, хотя вот так, я думаю, что итог несерьезно изменится, так можно считать, что сторонники изменений Конституции победили, но эта победа такая, что это не можно, нельзя говорить о том, что какая-то сторона победила. То есть это такой итог говорит о том, что сторонники за не смогли полностью привлечь турецкое население и объяснить им, чему приведут новые изменения. Но в целом, я считаю, что итоги, по крайней мере, показывают
изменение Конституции в Турции будет. Есть очень серьезный процесс, особенно в юридическом смысле этого слова, по отношению к Центральной избирательной комиссии, который как раз в день реформа принял закон, дающий принять конверты без печати, так, если правильно перевести. Да. Хотя, то есть их считать действительными, хотя законы Турции, особенно который подтвердил и Центральный избирательный институт, то это невозможно. Турлыбек, мы это обсудили, у меня как раз вам совершенно другой вопрос. На тех предыдущих выборах, за которыми я слежу с 2002 года, действовало достаточно четкое правило о том, что после закрытия избирательных участков, это обычно с 5-6 до 8 вечера, действовал мораторий на оглашение любой информации о результатах выборов на любых носителях. А далее с 8 до 9 можно было оглашать результаты только, которые дает официальная Центральная избирательная комиссия. После 9 все результаты, все параллельные подсчеты, экзит-полы, все можно оглашать свободно. Сегодня каким-то образом сначала... Правило нарушил мэр Анкары, который с 4 часов начал в Твиттере публиковать какие-то данные, которые появлялись у него. А потом уже начали публиковать все. Понимаю, что явочным порядком ЦВК отменила мораторий. Что произошло вообще? Как это было? Дело в том, что то, что сделал мэр Анкары, это его личное дело. Как это законно, незаконно, я думаю, что это будет обсуждено после. Но все телевизионные каналы, которые дали информацию, у нас по законам сегодня до 21 было ЦИКом объявлено мораторий, но ЦИК таким же образом отменил мораторий в 18 часов. И информация начала поступать вот, по все телевидения, и все телевидения дали это. То есть все это сделано по разрешению ЦИК. Республиканская народная партия, главная оппозиционная партия страны, которая возглавляла кампанию «Нет», на этом референдуме объявила, что не признают результаты на 60% участков, там, где вот позволили, вы об этом тоже сказали, позволили учитывать бюллетени и конверты без проштамповки избирательных комиссий, да, участковых комиссий. Насколько перспектива юридическая возможна в Турции в нынешних условиях, в условиях чрезвычайного положения? Я... исправлю. Она не признает итоги, считает их официально неправильно и отправила на ЦИК. И пока есть подозрение по их словам о том, что эти подписи они неправильные, но насколько их так официально пока данных нет. При нынешних условиях, как будет, что сказать, честно говоря, до сих пор, я могу только это сказать, до сих пор Центральная избирательная комиссия Турции никогда не подводила так, выборы в Турции. И я думаю, что это организация не допустит, чтобы вот эти моменты они были упущены, потому что кто в пользу правящего, скажем, и наложить их победу не на руку. И разделит. Спасибо. Это был профессор университета ТОП, политолог из Анкары Тугрул Исмаил. Що ви, як ви відреагуєте на це? Далі, чим далі занурюємося, тим більше розуміємо, що нічого не зрозуміло виходить з цієї ситуації. Абсолютно, я ж кажу, що тут ситуація може справді бути ця пірова перемога, тобто коли з одного боку начебто цілі досягнуті, але що далі робити з цим всім, вже абсолютно не зрозуміло. І не зрозуміло, що робити далі. Навіть якщо от ми говоримо про курдські регіони і про ту чергову нову серію, скажімо, там, розмов Ердогана з курдами, нову хвилю такі домовленості, вона може також, як і попередня, закінчитися нічим. І більше того... Може, обіцяти не значить жениться, може, це що угодно зараз обіцяти. Абсолютно. Враховуючи сьогодні обставини, в яких перебуває Туреччина, враховуючи те, що курди в Іраку готуються до незалежності, враховуючи, що сирійські курди, по суті, рухаються також в цьому напрямку, і для Ердогана це також вже програшний варіант. Тобто він знов запізнюється. Угу. Так само, як він запізнився в 2006 році, коли він запропонував їм культурну автономію.
Абсолютно, якщо можна додати, так. Я думаю, що не більше, ніж розмови. Такі самі обіцянки Ердоган традиційно вже років 10 або і більше дає християнській меншині в Туреччині, скажімо, Вселенському патріархату, так, там, надати йому юридичний статус, вирішити питання з нерухомістю, реєстрацією і так далі. З моєї точки зору, край маловірогідно, що на території Туреччини будуть вирішуватися будь-які питання статусу курдів до якогось врегулювання стабілізації ситуації в Сирії. Тому що мати, скажімо, автономію на території Туреччини, після того якусь незалежну самостійну державу курдську на території Сирії, ну, очевидно, це буде щось таке, що серйозно загрожуватиме вже територіальній цілісності самій Туреччини. Тому, швидше за все, це загравання. Але я не берусь стверджувати, але мені здається, що частково, можливо, треба подивитися на настрої курдів не лише з точки зору автономії. Переважно сільські, і тут дуже цікаво помітив це пан Тогрул Ісмаїл, що міське населення все ж таки більш віддане якимось ідеям демократії, так, і балансів, в той час як сільське більш схильне до, ну, скажімо так, авторитарних методів. Патерналістської влади. Так. І, можливо, це теж частково те, що могло сподобатись курдам, тобто тверда рука, яку дуже багато люблять. Яка в культурі, в принципі, якби про демократію і прогрес не казали, але ширити або, кажемо, племена з вождями, да, це все існує саме в курдському суспільстві. Якби. А те, що тепер Туреччина стане дуже традиційною патерналістською державою, це... У мене до вас, пане, інше питання. Я трошки не розумію, оце я вже і просто читав один такий коментар, і зараз Тогрул Ісмаїл про це сказав. Перемога непевна, і пан Ігор сказав, пирова перемога. Ну, не буває таке. Перемога 50% плюс один – це перемога. І в історії Туреччини вже один раз було, щоправда, той референдум навпаки давав при відповіді «так». Він скасовував обмеження, які існували для політичних партій. Це емансипістський, да, якби, на відміну від цього. Але, як би там не було, 24,5 мільйони проголосували за результатами Анатолійського агентства за, 23,5 мільйони проти. Різниця 1 мільйон. Чи султанат стає слабшим, якщо в ньому... Скажімо, непевна перемога на 60%. Ну, це ж не султанат, це демократична держава. І поки що, як би там не було, так? І мати настільки розділене населення не дуже добре для демократичної держави. Тим більше, що, подивіться, ми пам'ятаємо, тобто вже на наших очах масові протести на Таксимі. Після того, тобто є незадоволення в країні. І є громадяни, які готові достатньо бурхливо його висловлювати радикальними методами. Далі військовий переворот, його спроба. Тобто є, очевидно, незадоволені в країні, готові достатньо бурхливо, знову ж таки, навіть незаконними методами добиватися якихось своїх прав або реалізації своїх поглядів. Очевидно, діюча політична система не врегулює внутрішні конфлікти у суспільстві. І в той час воно розділене половина на половину. Це створює перспективи внутрішніх конфліктів у Туреччині, робить ці перспективи дуже-дуже вірогідними. А турецький, ми знаємо, скажімо, дуже характерне таке емоційне ставлення, вибуховий характер турецької політики. І, ну, ми абсолютно можемо чекати тоді дуже неприємні речі для внутрішніх конфліктів. Тоді я можу висловитися всіх вас. Навіть Таксим, більш-менш такий, називаємо його, вільний час, був врешті розігнаний після спроби державного військового перевороту минулого року, після тої кількості людей, які були направлені до в'язниць за грати, чи можливо повторення протестів громадянських цивільних кодексів? Якщо можна, скажу, так. Я уверен, що якщо буде ось така победа, як її зараз намагаються нарисувати, будуть протести, во-первых, тому що те люди, которые выступают против Эрдогана, они в основном социально очень активны, да, то есть это городские люди, у которых действительно есть чего терять, и они прекрасно отдают себе отчет, что в данный момент, исторический момент, идет выбор между демократией и авторитаризмом, и они ни в коем случае не хотят авторитаризма, уж тем более диктатуры, поэтому они будут протестовать. Вопрос, смогут ли они победить? Конечно, сразу говорить нельзя, но я считаю, шанс у них будет, потому что Эрдоган своими действиями после вот этого переворота, или попытки переворота, он нажил себе огромное количество врагов, потому что огромные слои населения, в том числе силовики, прокуратура, суды и так далее, военнослужащие, были отправлены либо в тюрьму, либо уволены, то есть... Десятки, если не сотни тысяч людей сейчас испытывают крайнюю степень ненависти, да, даже уже не недовольства, а ненависти к этому режиму. И они пойдут на эти митинги протеста, и им-то, в общем, терять нечего, потому что они сейчас фактически исключены из турецкого общества, они не могут, у них им выдан запрет на профессию,
Они не могут заниматься любимым делом, у них нет никаких перспектив. То есть эти люди выкинуты из общества фактически. И они будут доставать. Ведь вот те люди, про которые говорит Иван, это не только военные, это не только судьи и какие-то там прострафившиеся чиновники, это еще и огромное количество интеллигенции. Я лично знаю, например, профессора, не буду говорить из какого университета, из юга Турции, которую отправили сразу после попытки переворота, отправили в отставку, ну, если так можно выразиться, вот в отношении профессорского состава. И как я у нее выяснил, среди ее коллег в этом же университете 80% были уволены в ту самую неделю, когда она осталась без своего места. И эти люди, даже школьных учителей. Эти люди могут за собой повести тех же самых студентов, тех же самых школьников. То есть, по большому счету, те, кто отправлял их отправлял куда-то там на менее престижную работу, а то и просто до дома сидеть, ничего не делать. Они из этих людей сделали противников режима. Причем не просто противников режима, а тех людей, которые могут вдохновить еще кого-то. Mm-hmm. Если бы их не трогали, если бы их оставили, не знаю, провели какую-нибудь с ними воспитательную работу, все было бы несколько иначе, мне кажется. Виховну роботу з колишніми прихильниками Гюліна. Ну, здесь речь идет не только про... Нет, там же, на самом деле, там увольнением подверглись не только те, которые вот считались сторонниками Гюлена или были заподозрены в том, что они, значит, симпатизируют гюленовцам. Подверглись, насколько я понимаю, увольнением еще, например, те, кто считался... как считалось, симпатизирует курдскому освободительному движению и так далее. То есть масса была критериев, по которым можно было впасть в немилость. И вот Гюлен — это только самая вершина айсберга. И то, в общем, опять же, а где доказательства? Ну, то есть как можно было доказать, что вот мы этого конкретного профессора или этого конкретного учителя увольняем, потому что он что? Потому что книжку Гюлена читал? Ну, про це ми поговоримо трошки згодом. Я сподіваюся, що цього разу у нас на прямому зв'язку Михайло Якубович, керівник Центру ісламознавства Острозької академії. Доброго вечора, Михайло. Доброго вечора. Ну що, можна вітати вас з відновленням Османського халіфату? Ну, не знаю, чи конкретно мене, чи взагалі тих, хто вірить у його відродження. Тут по-різному можна сприймати ці події, все-таки треба дочекатись офіційних результатів, хоча, як на мене, мені здається, що ця ситуація вже вирішена, і вирішена вона була заздалегідь. Правда, я думаю, що справжні прихильники халіфату взагалі не повинні визнавати виборів, і тому для них сам факт референдуму був би, очевидно, чимось уже явно гріховним. Ну, насправді, мені здається, це дещо перебільшення. Тобто ми перебільшуємо значення подій, які відбулися. Ну, якби зараз дійсно Ердоган вважав, що ось, мовляв, завтра будуть такі величезні акції протесту, там тисячі вийдуть, ну, тисячі, очевидно, вийдуть на вулиці, але не мільйони. Я думаю, що він відтягнув би, дочекався би якогось іншого моменту. Все-таки людина вже з непоганим досвідом накопиченим, яка досить давно на місці, яка веде війни, провадить певну геополітику в дуже складних умовах, десь показує силу, десь навпаки замирюється. І, як на мене, якихось таких істотних змін в тому самому турецькому суспільстві, наскільки я от навіть сьогодні спілкувався там із колегами своїми, із діаспорою турецькою, яка теж тут сказала свій голос, причому в різних країнах по-різному, ну, до халіфату, принаймні, ще дуже далеко. А, Михайло, можна я повернуся на початок? Ви сказали, що все заздалегідь було вирішено. Що ви мали на увазі? Що я мав на увазі? Ну, подивіться, от до цих змін, до Конституції Ердоган насправді йшов дуже давно. Ці ідеї висувалися і в 11-му році, і в 14-му, і в 16-му. Їх же проголосував парламент так само. Тобто, ну, процес розвивався. Це не було якесь спонтанне рішення, що ось наближаються вибори. І так само, як там собі на пострадянському просторі дехто продовжував, ну, там, притримай мені місце, а я прийду і знову сяду в нього. Ну, мені здається, Ердоган тривалий час до цього йшов, принаймні. По-друге, країна наповнена різного роду силами, які, ну, чесно кажучи, не дуже бажають такої стабільної Туреччини. По-друге, геополітична ситуація. І як прогнозувалося, подивіться, результати, ну так, перевага там, очевидно, що невелика.
десь, ну, як 50 на 50 будуть там говоритися про фальсифікації, те все, чи це доведуть, звісно, тут ще питання. От, але, як на мене, цілком, так мовити, прогнозований успіх і якоїсь такої сенсації не відбулося. Якби сказали проти, очевидно, що так. Це був Михайло Якубович, викладач Острозької академії, керівник ісламознавчого центру, який вважає, що люди, які чекають халіфату, взагалі не мали брати участь у цьому референдумі. Дякую. Є що додати? Так, я хочу взагалі повернутися до мети посилення президентської влади в Туреччині. І Ердоган, наскільки я пам'ятаю, говорив про те, що лише така сильна влада, концентрація влади в одних руках або забезпечує ефективний розвиток. Тобто є і це відбувається на тлі тієї економічної кризи, яка була в значній мірі спровокована, в тому числі війною в Сирії, тому і іншим негараздом. А я боюся, що точніше тут боятися тут немає, вже сенсу немає боятися. Я думаю, що навряд чи концентрація влади в одних руках дасть Туреччині той економічний поштовх, на який розраховує Ердоган. Наоборот. Навпаки, правильно, тому що спрощення політичної системи призводить навпаки до погіршення економічної ситуації. І успіх Ердогана перших років його правління був пов'язаний саме з демократизацією, саме з розвитком і можливістю і реалізацією тієї енергії народу, яка була накопичена під час авторитарного правління, і яку він дав можливість реалізувати. Сьогодні ми бачимо якраз те, що його політична сила і він сам перетворюється таку на антирозвиткову впливову групу. І очевидно, таким чином він для себе робить дуже велику проблему. Тому що якщо раніше він міг впливати на когось іншого і казати, що от дивіться, це проблема не через мене, то сьогодні він концентрує в своїх руках всю владу і всі негатив він концентрує також на себе. І це величезна для нього проблема. Ну, там проблема-то уже будет не настолько большая, потому что журналисты все сидят спокойненько по тюрьмам. Оппозиционеры сидят по тюрьмам. Давайте мы будем говорить про... Ну, то есть, пока не все, но есть опыт Владимира Владимировича Путина, который позволяет выпустить даже из такой... Давайте будем відверті. Зараз Туреччина, здається, на першому місці в світі по кількості журналістів, які сидять у в'язниці. І воно колувалося в перші дні після... Перший місяць після перевороту до 100 чи без доходило. Зараз, наскільки я розумію, 30 сидить. І когось суд випустив і знову посадили. Буквально це було на днях. Але треба сказати, що в Туреччині дуже розвинута і медіа, і від преси до інтернету, від телеканалів різного спрямування. І дуже різкі журналісти досі перебувають при роботі і далі займаються своєю професійною діяльністю. Поки так, але коли вступять в силу вот эти изменения, которые предполагаются в Конституции, да? То есть когда будет концентрирована власть в одном кулаке, все, кончит, прикроют он эту лавочку, больше не будет никакой свободы слова. На цей цікавий хід із зменшенням вікового цензу виборців. А взагалі прихід от такої ісламської сили до влади в Туреччині пов'язують з реформами освіти в Туреччині 80-х років, коли останні 4 роки 12-річного навчального середнього навчального циклу були дозволено прирівнювали релігійність школи, прирівняли до професійно-технічної освіти і ввели в курс освіти. І ці школи стали надзвичайно популярні, десь більше 30% населення їх закінчило. І от так є такі, значить, прогнози чи такі розрахунки, що саме вони привели і стали рушійною силою приходу до влади АКП. Тепер подивіться, у 2012 році проведено додаткові зміни до системи освіти, і тепер із 12 років 8 діти можуть вчитися в релігійних класах, в релігійних школах. Вони називаються імам-хатіпи, да? Це релігійні школи. І збільшена, скажімо, релігійна освіта і в загальноосвітніх школах уроки ці. Кількість годин. І оце і будуть виборці молоді, які з 18 років будуть голосувати за Ердогана. Тому це, ну, мені здається, це такий розрахунок на те, щоб гарантувати собі перебування біля влади на десятиліття вперед. Це тим не менше, давайте я вас поверну до ситуації 2014 року, рік після Гізі, коли були вперше в Туреччині проведені президентські вибори у відкритому голосуванні, да, не в парламенті, а вперше президент обирався населенням. І тоді Ердоган в першому турі переміг з результатом під 53%, і нікого не викликало це обурення. Люди визнали, що це за нього проголосували. Зараз
під сумнів ставиться референдум, який не пов'язаний з особистістю або з вибором партії, да, і він отримує менше. Навіть з прихильниками з націоналістичних сил, але ледь ми бачимо результат, який розганяє інформаційне агентство «Анатолійське» – 51,3 на цю хвилину, і ці 1,1% вже кілька годин не можуть порахувати. Що відбувається? Це «Анатолійське» агентство не може порахувати. Якщо повертаємося до офіційних даних, дійсно, ми весь цей час слідкували за інформацію агентства, а ЦВК порахувало лише 80%. І ми не можемо говорити ще про 20% голосів. Те, що відбувається, чим це закінчиться до ранку, невідомо. А виходить, навіть зі збільшенням своїх виборців, він не додає собі зараз Ердоган. І чи довго може існувати влада, в якої майже 50% людей її починають боятися або навіть ненавидити? Ердоган майстер шукати якраз електоральні ніші, такі фокусні групи. Він абсолютно вміє працювати там окремо з християнами, окремо з курдами, окремо шукає в турецькому суспільстві ці ніші. Його, насправді, електоральні результати Ердогана не дуті. Це реально справжні, харизматичний, так, харизматичний лідер, який має величезну підтримку, достатню підтримку. Ну і ми розуміємо, що сучасні технології, які дозволяють, політичні технології дозволяють тобі, ну скажімо, сегментувати табір опозиції, гарантують тобі навіть там і зменше, ніж 50% підтримки перемогу на виборах. Тому я думаю, що з такою підтримкою, достатньо серйозною, близько 50%, трохи більше 50%, яка тримається вже десятиліття щонайменше, Ердогана, достатньо, мені здається, якщо він не допустить серйозних, глибоких помилок, перш за все, в економічній політиці. Що от тут найбільше питання, я згоден з колегами. Економічне майбутнє Туреччини зовсім не таке безхмарне, як би хотілося. Далі, чи не допустить він великих помилок у питаннях безпеки, у суспільному розвитку, наскільки він буде брутальний з опозицією? Що ви маєте на увазі про помилки в системі безпеки? Питання тероризму, воно не вирішене, воно підриває устої, воно підриває безпеку, воно підриває довіру до влади, і воно складне. Воно зав'язане на ті війни, які веде Туреччина сьогодні вздовж своїх кордонів, на загострення. Як Ердоган себе поведе, що він буде робити далі. Тобто, наскільки це буде позначатися на економічному розвитку, на суспільному розвитку. Так само, яку він лінію поведе щодо своїх опонентів. Чи наскільки, фактично, хоча нова конституція вступить в силу лише з листопада 2019 року, але чи буде він використовувати оці нові важелі, дійсно, верховного правителя тут вже немає. Він одноосібно керуватиме всіма спецслужбами, призначатиме, звільнятиме, вказуватиме, там, шлях направлятиме. Чи буде це спрямовано на безпеку громадян, чи на боротьбу з опозицією – велике питання. І це може викликати серйозні розколи в турецькому суспільстві. Тому є величезні питання щодо того. Це пірова перемога. От в цьому плані не можна собі дозволити мати суспільство настільки розколоте. Я просто хочу отметить, що коли ти говориш о тому, що 50% примерно там на нас розділилось 50 на 50, одні падеж, другі не падеж. Ну ти посмотри, в любой демократической стране, в Соединенных Штатах Америки уровень электоральной поддержки президента, а в Великобритании уровень электоральной поддержки правящей партии. Это, в общем, всегда около 50%. Ми зараз говоримо про рівень підтримки того чи іншого кандидата. Прем'єрами становиться в результаті навіть 30%. Країна розділилася про майбутнє, про те, взагалі, куди вона рухається. Америка не рухається між царством Божим, да, і, я не знаю, якусь там... Свободним ринком. Там, і чимось іншим, будь-чим там. Просто поки, і от, кстати, Михайло Якубович на це обратив внимание, поки річ не йде о султанаті. Еще, кстати, нужно посмотреть, как действительно распорядится Эрдоган итогами этого самого референдума. Я не исключаю, вот Иван сказал о том, что он первым делом наверняка прикроет лавочку со свободной прессой. И не исключено, что, в общем, для начала это будет самым большим его достижением на пути к авторитаризму. До речі, у мене до тебе було зовсім інше питання. Зараз я хотів, чому ми маємо в Україні взагалі приділяти цьому увагу? Референдуму в Туреччині. Хоч що хочуть, там і будують собі. Це взагалі далеко від нас. Да ні, во-первых, це взагалі дуже близько к нам. Во-вторых, турк... All-inclusive в Еміратах, він all-inclusive може бути і в Туреччині. Різниця для того, ні, серйозно, панове. Тому що ми зараз, як не круті, ми зараз так чи інакше по одну лінію фронту з турками, по
одну линию фронта с Турцией по той простой причине, что вот эти вот ребята из так называемого исламского государства и Турцию, и Украину числят в списке своих врагов. Ну, если там Турция воюет с ними, в том числе там танками, леопардами, значит, авианалетами и всем прочим, и там вроде бы как понятно, да, почему ИГИЛ числит турков среди своих врагов, то Украина, которая не отправляет туда ни людей, ни технику, тем не менее взяла на себя обязательство делиться информацией, в том числе разведывательной информацией, относительно деятельности ИГИЛ или каких-то других аффилированных или близких к ней каких-то структур, с теми, кто воюет, собственно, с этим ИГИЛ. Этого уже было достаточно для того, чтобы идеологи ИГИЛовские внесли Украину в список тех стран, которые... Это тоже, да, но я думаю, у нас гораздо более серьезная проблема. Смотрите, и если будет создано там в Турции султанат со всеми вытекающими последствиями... Поки мы жартуем, мы кажем про суперпрезидентскую республику, где повноваження однієї людини не обмежені взагалі нічим. Ну, це називається диктатура, в общем-то, да? Чого там? Султанат, воно гарніше якось. Ну, звучить. Традиційніше, да. Ну, в общем, если вот такая ситуация появится, да, скорее всего, вопрос участия Турции в НАТО будет не так очевиден, как сейчас. Возникнут вопросы. Уже сейчас в западной прессе часто появляются, типа, а что такая страна делает вообще в НАТО, да, которая обзывает своих союзников фашистами, нацистами и так далее. Если же она будет превратиться действительно в диктатуру, вот такую настоящую, да, то вопрос об исключении Турции из НАТО встанет в полный рост. Потому что НАТО — это союз не только военный, но и политический. Да? То есть страны, входящие в НАТО, они более-менее должны... Для разделять своих ценностей в том числе, да. Их дучки, звичайно, европейские. Да. Ну, понятно, для Турции там определенные допущения есть. Конечно, там отдельные какие-то вещи. Ей позволяется многое из того, чего не позволяется, скажем, Дании, да, скажем. Но все равно это, если пойдет Турция из НАТО, это будет в Черноморском регионе, да, и в Средиземноморье, это будет серьезное просто потрясение для всего региона с очень далеко идущими геополитическими последствиями. Поскольку Украина напрямую находится в Черноморском бассейне, это затронет и нас тоже. Я еще, конечно, не знаю как, но это будет очень серьезно. Я дозволю тут себе сумнівы продолжить, чем выгоду самой Туреччині позбуватися такого партнера, как НАТО. Я думаю, ні. Я думаю, що взагалі Ердоган – це такий величезний опортуніст. Тобто він може поводити себе як диктатор і може поводити себе як і популіст, як демократ. Тобто в залежності від обставин, які для нього зараз вигідні. Тому мені здається, що як мінімум він, принаймні в цій ситуації, він буде намагатися демонструвати назовні, буде максимально демократичний і прозору картинку. І не буде робити жодних різких рухів. В цьому сенсі для нас, для України, очевидно, що навряд чи ми можемо там говорити, власне, про диктатуру. Я думаю, що, скоріше, справді, мова йде про суперпрезидентську республіку, про зміну державного ладу. Але, тим не менше, це, в принципі, нас абсолютно влаштовує, оскільки ми не втручаємося в внутрішні справи Туреччини і даємо можливість самому турецькому народу визначатися, хто їх буде і який спосіб їх буде. Одне питання, на яке, мабуть, не звернуть ані інші канали, ані інші оглядачі турецьких подій, але ми звернемо на це увагу. Я прошу режисера ще раз показати цю вже знайому карту з білими і помаранчевими клаптиками, так називаємо. Пане режисере, чи вдається нам вивести цю карту на екран? Бо без неї немає сенсу. Ні, то у нас карти. Немає карти, так? Тоді якщо дозволити, оскільки питання зовнішньої політики десь мені дуже близькі і рідні. Ви знаєте, ну, перш за все, для того, щоб погодитися з вибором турецького народу, ми повинні бути впевнені, що це такий вибір. Це не нав'язано. І як країна ми повинні слідкувати для того, щоб сказати, от це вибір турецького народу, ми його поважаємо. А не це результат якихось маніпуляцій і так далі, і так далі. Це дійсно дуже близький народ для нас. Країна, я не говорю зараз про історію, культуру і так далі. У нас споріднені є не лише кримські татари, у нас вже там десятки тисяч сімей змішаних і так далі. У нас це єдиний шлях для нас, світовий океан, а це там більше 50% нашої зовнішньої торгівлі.
Це серйозний, скажімо, Туреччина дуже серйозна альтернатива торгівлі із Європейським Союзом, із Росією. Це хороший ринок, це хороша територія для виходу на треті країни, країни Перської затоки, Північної Африки і так далі, де турецький бізнес дуже активний. Тому це країна, з якою ми зобов'язані намагатися бути в хороших конструктивних відносинах і не маємо права ігнорувати якісь події або не цікавити, що там відбувається. Бо ігнорування в даному випадку означатиме просто втрату можливості, шансів на те, щоб реагувати. Що ми бачимо, тенденція дуже складна в зовнішній політиці Туреччини. Насправді тут треба починати говорити про відносини з країнами ЄС. І тенденція ця, які б не були результати виборів, збережеться негативно в найближчій перспективі. Це точно. Ми бачимо, скажімо, загострення в рамках навіть підготовки до референдуму, які відбулися не лише з Німеччиною, а це фактично, ну, європейські країни виступили єдиним фронтом. Давайте скажемо так. Тут очевидно, десь за кулісами Голландія, Австрія, Швейцарія, країни, які не допустили агітації на своїй території міністрами Ердогана, ну, очевидно, десь консолідована позиція була. Це залишиться непорозуміння. Вибачте, НАТО не надало Туреччині ту підтримку, яку вона хотіла в рамках війни в Сирії. Туреччина не задоволена цим. І є дуже такі гострі тенденції. А маєте на увазі протиракетну оборону? Ну, мова йде, скажімо, і про застосування 5 статті, там, коли збивалися спочатку турецькі літаки сирійською протиповітряною обороною, потім, значить, фактично вони не отримали такої підтримки, як хотіли, після збитого російського літака. Туреччина була незадоволена і нещаслива реагуванням, способом реагування НАТО на свої проблеми, рівнем підтримки, які вона отримала. І кажу, є інші проблеми. Є проблеми з тим, що, скажімо, Сполучені Штати Америки, найважливіший учасник НАТО, найбільший, веде достатньо, ну, з точки зору Туреччини, подвійну гру в регіоні, залишаючись союзником формальним Туреччини, підтримує ті сили, скажімо, курдські, які є, які уряд Туреччини вважає терористичними там і так далі, і так далі. Тому ці тенденції є, і найгірше, що може статися для нас, якщо вони посилюватимуться, і на якомусь етапі, враховуючи, що все ж таки ми проголосили рух в сторону і НАТО, і Європейського Союзу, перед нами поставлять вимогу або життя, або наші партнери, обирайте, або Туреччина, або ми. Ось оце, ну, один з найгірших сценаріїв, який може бути не лише в чорну, скажімо, для нашої чорноморської політики, але і для, звичайно, для двосторонніх відносин з Турецькою Республікою. Тому треба не лише слідкувати, треба проводити активну дипломатію. Ми повинні говорити з Туреччиною, вона повинна розуміти наші принципи, наші цінності, ми повинні це обговорювати. Ми не можемо, знаєте, гратися в гру з турецьким урядом, такого безумовного схвалення все, що він зробить, лише для того, щоб мати якісь там бенефіти економічні. А питання, яке хотів я вам поставити, пов'язано з результатами виборів, і це не зовсім там загальна зовнішня політика. Ми, один з результатів – це голосування провінції, там, невеликої кількості анатолійських провінцій, але з них перше і найпереконливішим результатом – Ескішехір, який проголосував проти, фактично проти ініціатив Ердогана. Вам, як генконсулу, відомо, що таке Ескішехір для кримських татар. Це провінція з найбільшою кількістю кримських татар в Туреччині, і частка самих кримських татар в провінції доходить там понад 40%, і ми можемо розуміти, як вони голосували. Фактично, це уособлення всього кримсько-татарського в цій країні. Це, як вплине це уособлення складної історії кримського ханства з Османської імперії. Так, так. І от це непорозуміння історично було більше, ніж порозуміння. І от як це... Я потім наш iPad повернувся, який може включитися. Можливо, ми навіть зможемо показати нашим глядачам, про що мається. От ви знову бачите карту Туреччини. Оце помаранчевим проти. Ви бачите ближче до лівого боку карти, ближче до Стамбулу, такий острівець трьох провінцій. Це столиця країни Анкара, це Біліджик. І всередині ця провінція, які найбільша кількість анатолійських провінцій проголосував, це є Ескішехір, де живуть кримські татари. І фактично ми бачимо така велика Анатолія і кримські татари проти. Да? От, в принципі, дуже неприємний результат може бути для діаспори, де результат за, а кримські татари проти. Ну, очевидно, якісь, скажімо, речі доведеться робити в результаті цього референдуму керівництву кримсько-татарських організацій для того, щоб знімати. Питання так. Ердоган не належить до тих політиків, які легко забувають те, що відбулося, особливо, якщо йому це не подобалося. Тому
Ну, ця ситуація, ну, я сподіваюся, що все закінчиться порозумінням, але якісь наслідки, звичайно, можуть бути. Ну, я думаю, зараз йому, звісно, буде не до місті проти кримських татар, йому зараз необхідно буде рішати гораздо більш глобальні питання, але где-то в голові він це запомнить. Зарубочку зробить. Да. Пам'яточку поставить, галочку. Ігор Самолос, який найбільше за всіх присутніх знає кримсько-татарську тематику, ваша думка з цього? Ну, я думаю, що до певної міри такий результат, я можу лише здогадуватися, це як версія, те, що все-таки Ердоган останнім часом почав більш активно співпрацювати з Росією, і це, можливо, також вплинуло на голоси кримських татар, чому вони проголосували проти Ердогана, побоюючись, в тому числі, що він може одноосібно, скажімо, діяти в інтересах Росії і може прийняти якесь рішення, яке буде суперечити інтересам кримських татар. Чи ставимо Ердоган більше співпрацювати з Росією, і чи буде в разі перемоги на референдумі більше співпрацювати? Якщо він дійсно вступить в жорстку конфронтацію з Западом, а зараз к этому все йде, більше того, він обіцяв, що якщо я виграю на цьому референдумі, то я отомщу, покажу, где раки зимуют этим проклятым европейцам, которые постоянно меня критикуют. То есть он обещал прямо разобраться с ними каким-то образом. Каким, неизвестно, но, скорее всего, это будет с помощью беженцев. Так вот, если он действительно вступит в жесткую конфронтацию с Европой, в первую очередь, да, то в этом случае, я думаю, его усиление союза, какого-то этого странного союза между Эрдоганом и Путиным вполне можно ожидать. Я еще отмечу следующий момент. Действительно идет активная критика Запада. Вот буквально на днях министр внутренних дел турецкий выступил, вот он обвинил не Америку, не Европу, а вот Запад. Он обвинил в помощи курдским повстанцам не в Турции, а на пограничных территориях Сирии и Ирака. Несмотря на то, что вот сирийским курдам, например, помогают не только американцы и европейцы, но и Россия тоже. Обвинил Запад в том, что теперь у этих курдов есть 11 ракет, при помощи которых они могут нанести удар вроде бы как, ну, по крайней мере, теоретически способны по территории Турции. Про Россию, которая тоже поставляет им вооружение, которая тоже помогает им, не было сказано ни слова. То есть даже если это не такой вот поворот сейчас активный в сторону России, это тем не менее какие-то такие намеки на то, что, вот мы бы, наверное, перестроились с западной ориентации на какую-нибудь другую. Пока прямо не говорится о том, что там Россия братский народ и будем работать только с ними, но вот поворот от прозападной политики вполне очевиден сейчас. Я б підтримав би цю думку, що нема поки що ніякого союзу Туреччини із Росією. Є таке позиційне зближення. Очевидно, обидві країни переживають складний момент у відносинах з Заходом. І, скажімо, вони бачать смисл у тому, щоб намагатися, закриваючи очі на розбіжності, все-таки разом щось робити в Сирії, де це можливо. От. І це примушує, тобто є низка причин, які примушують, в тому числі економічні мотиви, які примушують обидві країни. Я не думаю, що це мова йде лише про одностороннє бажання Туреччини. От зближується з Росією, Росія не менш зацікавлена у цьому. От іде таке позиціонування. Але це не знімає питання, скажімо, ні ставлення до Башара Асада, так, ні, скажімо, той факт, що Росія фактично є у союзі з шиїтською державою Іран проти сунітських держав, які більш близькі, звичайно, до Туреччини, розуміння. Тобто є маса, скажімо, не співпадають на Кавказі політики цих держав Туреччини і Російської Федерації. При тому, при всьому, Туреччина не визнає, хоча, скажімо, не проводить там, скажімо, можливо, дуже агресивної політики в цьому напрямку, але вона не визнає окупацію Криму і анексію Криму. Так, більше того, ми бачимо, ну, таке паралельне загравання із нами. Зараз Туреччина дійсно ужесточила режим мореплавства і ввела обмеження на заходи в турецькі порти для тих суден, які коли-небудь бували в кримських портах в обхід санкцій. Тому давайте так мовити, дивіться, Туреччина в складній ситуації. Ердоган намагається грати більш складну політику, ніж там пошук альянсу і ставка на Росію. Але, звичайно, дуже багато тривоги. Я вже говорив про це і згоден з колегами. Ми зараз продовжуємо. У нас на прямому зв'язку зі Стамбулу наш кореспондент інформаційної служби «Заман» телеканалу АТР імені Халіл. Хайрулла Шамлар імені.
Емене, ви слышите нас? Там Рубен забили, або мотоциклист. Да, это мы видим уже Емене Халил, которая, честно, находится в центре Стамбула, но в районе Фатих. Это район, религиозный район, где традиционно голосуют сторонники Эрдогана. Эмине, какая обстановка сейчас в Стамбуле? Да. Да. Да, все, что мы видим здесь, в Стамбуле, мы... Там. Бензопила. Угу. Да, и бензопила. Вот такие у нас было включение зі Стамбулу. Мы побачили Емене Халіл, все спокойно, принаймні в районе Фатих. Хоча це не головний показник обстановки в Туреччині, я перервав вас. В цій кампанії активну участь брав, як не дивно, мене це здивувало, лідер іракського Курдистану Барзані. Він буквально зі своєю партією проводив кампанію на підтримку президента Ердогана. Знову можна пов'язати оці курдські, якби... Метушіння курдського населення, да, за і проти, бо, наскільки я розумію, лідери турецьких курдів ближче до сирійських, а в Барзані йде якась своя інша ігра. Тому що діло, некоторі наблюдатели даже вже не перший год називають іракський, іменно іракський Курдистан, а ще одної провінції Турції. Настільки там заметно, очевидно турецьке влияння, правда, в першу чергу економічне. А огромное количество всего, чего только можно, идет из Турции. Это вот видно, ты едешь по дороге в объезд Мосула, потому что сейчас Мосул занят исламским государством, едешь по дороге в объезд Мосула, и навстречу, в сторону Эрбиля, в сторону столицы иракского Курдистана, один за другим едут автомобили, грузовые автомобили на турецких номерах, которые везут все, начиная там от турецкого пива, заканчивая... прошу прощения, бетонными панелями для домов, из которых тут же строятся какие-то небоскребы. То есть Турция очень активно участвует в жизни иракского Курдистана во всех ее аспектах. Поэтому, конечно, так или иначе, тем людям, которые при власти в иракском Курдистане, совсем не хочется терять такого союзника, каким для них стал Эрдоган. Они, конечно, готовы сейчас... Но если на все, то очень на многое в обмен на ту экономическую и, кстати, часто и политическую поддержку, которую Турция им оказывает. Я вот еще какой момент замечу. Иракский Курдистан, в первую очередь иракский Курдистан, это далеко не какое-то монолитное образование. Там между собой разные политические силы очень сильно не ладят. Даже в середине 90-х доходило до гражданской войны. И вот если ехать на обычном рейсовом автобусе внутри именно иракского Курдистана, часто натыкаешься на блокпосты вот этих вот представленных разными вот этими политическими организациями и даже скорее их вооруженными силами. А вот когда ты пересекаешь иракско-турецкую границу, тут никаких проблем нет. То есть внутри Ирака, внутри иракского Курдистана передвигаться сложнее, чем потом пересекать турецкую границу. Даже не просят выходить из автобуса. Просто приходит какой-нибудь пограничник, который скопом собирает паспорта, уходит, их проверяет, а потом возвращает. Цю тему я хочу продовжити з Богданом Яременком, але зараз все ж таки мені кажуть, у нас є на прямому зв'язку Стамбул. Емене Халіл, вона перебуває в центральному районі європейської частини Стамбула, але це релігійна частина Стамбула, де зазвичай підтримують президента Ердогана, район Фатих. Мы сейчас находимся в одном из районов Стамбула, это Фатих. В данный момент здесь около, я не знаю скольки, но возможно несколько тысяч человек собраны. И здесь установлена сцена, большой экран. И с 6 часов вечера... С 6 часов вечера здесь происходит... Собираются люди и... Люди наблюдают по этому большому экрану за подсчетом голосов. На данный момент на экране там показано было, что обработано уже 99,2% голосов. И в основном в Фатихе люди проголосовали за слово «Эвет», поэтому здесь собрались люди, которые ликуют за победу. Из-за победы. В данный момент уже раза три, наверное, запускали салюты, фейерверки. Приостановлено движение на Ватанджадес, это главная улица в районе Фатиха. На проспекте проезжают